Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного мовника в Запоріжжі наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Запрошуємо знову вас до спілкування. Сьогодні говоритимемо про те, як не заразитися на ботулізм, пригадуватимемо основні правила, а також як долучитися до акції «Шкільний портфелик», хто та чим може допомогти маленьким запоріжцям. Ну, а поки що будемо розпочинати з блоку новин. Під час наради в облдержадміністрації оприлюднені поточні цифри цьогорічних жнив. Станом на понеділок 26 липня скошені та обмолочені посіви на 400 тисяч гектарах. Загалом намолочені 1,3 мільйони тонн зерна нового врожаю. Середня урожайність становить 32,5 центнери з гектару, що вища за показники минулого року. Лідерами стали сільгосптоваровиробники Мелітопольського району, які зібрали врожай з 51% площ ранніх зернових і зернобобових культур. Крім того, найвищий вал і врожайність отримали підприємства Пологівського району, які зібрали 340 тисяч тонн зерна при врожайності 37 центнерів на гектар. У Пологах міська рада прийняла рішення підвищити вартість проїзду в громадському транспорті. З цим питанням до місцевої влади звернулися фірми-перевізники. За їх словами, підвищення тарифу дозволить підтримувати в належному стані транспорт, адже постійно підвищуються ціни на запчастини та пальне. Тому з 1 серпня 2021 року вартість проїзду в громадському транспорті поліг становитиме 8 гривень. Крім того, перевізникам також рекомендовано встановити для дітей шкільного віку в період з 1 вересня до 1 червня вартість проїзду 4 гривні. У Запоріжжі ввели тепловий режим. Так, по місту заборонений рух вантажівок загальною вагою 24 тонни. Про це нагадали в патрульній поліції Запорізької області. Обмеження ввели, щоб у спеку на дорогах великогабаритний транспорт не ставав причиною утворювання колійності. Про обмеження водіїв попереджати відповідні знаки. За дотриманням правил стежатимуть патрульні. Обмеження не поширюються на вантажівки, що перевозять небезпечні та швидкопсувні вантажі, тварин і птахів, а також задіяні в ліквідації надзвичайних ситуацій. Це була остання новина на цю хвилину в цій програмі. Ми ж продовжимо випуск. В Запорізькій області зафіксували черговий випадок ботулізму. На сьогодні чоловік у реанімації. Із подружжя, котре захворіло першим, жінка померла в вихідні, чоловік знаходиться в важкому стані. Чи можна вже говорити про те, що на Запоріжжі спалах ботулізму? І як уникнути ураження? Про це та інше говоритимемо далі, але почнемо з того, що пригадаємо із довідки, що таке ботулізм. Ботулізм – інфекційне захворювання. Виникає внаслідок отруєння харчовими продуктами, які заражені ботулотоксином. Причиною захворювання найчастіше стають продукти домашнього консервування – м'ясо, риба, рідше овочі. Потенційно небезпечні всі консервовані продукти, що були погано вимиті, неправильно або недостатньо термічно оброблені, транспортувались або зберігались неналежним чином. Окрім того, ботулізм може виникнути внаслідок споживання в'яленої чи копченої риби та будь-яких виробів з м'яса, ковбаси, шинки тощо. Значно рідше ботулізмом можна заразитися через рани. Від людини до людини мікроорганізм майже не передається. Одиничні винятки – це від матері до дитини через грудне молоко. При найменшій підозрі на ботулізм слід негайно звернутися до лікаря. Госпіталізація обов'язкова незалежно від тяжкості хвороби. Йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я. Тож пригадуватимемо, як же правильно себе поводити, аби убезпечити. Сьогодні в програмі допомагатиме нам начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області Світлана Власова. Вітаємо. Всім доброго дня. Пані Світлано, то що стало причиною ураження? Нагадайте, будь ласка. Так, це подружжя, як уже було сказано вами, мешканці міста Запоріжжя, вони вживали в їжу підозрілий продукт, лящий в'ялений, який не потрошений, і який був придбаний в одної з крамниць торгівельної мережі міста Запоріжжя. Це було підтверджено розрахунковим чеком. Це продукт дійсно за лабораторними дослідженнями, в ньому виявлено було ботулотоксин, аналогічний тому, який був виділений із променних вод та корові пострадавших.
Казати про те, що інший випадок, про який ви казали, це також пов'язаний наразі, це мешканець села Водяне, 80-го року народження, який також в їжу вживав, але вже була тарань в'ялина невідомого походження, і, на жаль, так як він сам проживає і сам їв цю підозрілий цей продукт, от з'ясувати, де він придбав його, домашнього це походження, чи на стихійної торгівлі, чи безпосередньо в торгівельній мережі, наразі, на жаль, неможливо. Тобто, в принципі, всі уражені винні самі. Вони купили неперевірений продукт, чи все-таки перший випадок продукт перевірений? То чому так сталося? Невже неякісна перевірка? Щоб було зрозуміло, то ботулізм і ботулотоксин, він ніяк не проявляється на зовнішньому вигляді того або зіпсованого продукту будь-якого. Тобто, чи консервація це, чи м'ясна продукція, чи рибна продукція. І безпосередньо тільки виробник дає декларативно, заявляє про те, що ця продукція підтверджує її безпеку, і перевіряється вона не завжди, як контролюючими органами, так і безпосередньо виробником, а тільки в разі, якщо це десь з якогось підозрілого водойому вона виловлена, або якісь інші були фактори, які вказували на те, що про необхідність проведення цього обов'язкового лабораторного дослідження. Ми наразі проводимо моніторингові дослідження для попередження, для профілактики, розуміючи, що наш регіон більше такий має водойоми, річки, де безпосередньо і може бути знаходитися в мулі цей токсин. Тому ми лабораторно досліджуємо в моніторингових точках як сировину, тобто рибу з цих водойомів, так і мул-ґрунт. На наявність ботулотоксину виявлено не було на протязі останніх років. Тобто з'ясувати, звідки надійшла заражений продукт, такої змоги немає. Підтвердження, вірніше, немає. Тобто найнебезпечніший продукт на сьогодні – це риба? Ну, для нашого регіону так. Якщо статистику дивитись по Україні, то відповідно до регіону десь і м'ясна продукція, десь гриби, де більше грибна зона. Для нас це більше річкова риба. І із тих випадків, які зареєструвалися в минулих роках, це була домашнього виготовлення або придбана десь на стихійній торгівлі. Тобто це чітко пов'язано з тим, що не дотримується технологія приготування виробництва риби і рибопродуктів. Статистика змінюється з роками? Ви знаєте, за останні роки, за винятком минулого року, от в минулому році жодного випадку не було зареєстровано в Запорізькій області, а попередні роки це десь 10-12 випадків щорічно реєструється. Щорічно це, власне, в сезонність якусь чи протягом року? Ні, це може бути протягом року, тому що цей продукт, я вам кажу, він зовні ніяк не змінюється, тобто зберігання проводиться цим і в зимовий може бути період, і в літній період. Тут немає сезонності щодо цього захворювання. Минулого року жодного випадку, цього року вже 3 випадки поспіль. Чи можна говорити, що в області спалах? Ну, довідково дуже добре було сказано, що це не контагіозне захворювання, воно не передається від людини людиною, тобто воно пов'язано тільки з вживанням безпечного продукту, тому про який спалах ми не можемо наразі говорити і розуміємо, що його не буде, але треба ще розуміти, що цей такий злосний ботулотоксин, який знаходиться в ймовірному продукті. Він може декілька людей вживати одну рибу, і з них може захворіти одна. Тобто найбільше він, це більше біля кісток, більше в ікрі може бути, більше до м'ясних, до м'язів м'яса, де біля кишкових оцих усіх внутрішностів. Тому це не може бути спалахом, це одноособово, кому, на жаль, як не повезе. Маємо коментар Ірини Іванової, інфекціоністки, про те, як, власне, себе проявляє ботулізм, на які ознаки варто звернути увагу.
Кількість часу, яка проходить від вживання неякісного продукту, тобто який у своєму складі має ботулотоксин, від декількох годин, найчастіше це 6-10 годин, до декількох діб. Край рідко буває до 10 діб. Причому, чим коротший цей інкубаційний період, тим більш тяжко буде проявлятися захворювання. Перші симптоми ботулізму можуть бути взагалі клініка харчового отруєння, тобто підтошнювання, блювота, послаблення стулу. При цьому підвищення температури не характерне для ботулізму. А далі починаються вже симптоми, які найбільш характерні для ботулізму. Це слабкість, що вона наростає, хворі дуже слабкі, не можуть навіть самі йти, хитає їх з сторони в сторону, дуже велика спрага, сухість в ротовій порожнині, язик приліпає до нюбу і через це така мова буває. А далі з'являються симптоми ураження нервової системи. Перші – це симптоми ураження зору. Хворі відмічають наявність якоїсь сітки перед глазами, вони не можуть читати печатний текст в зв'язку з розпливчатістю зображення. Далі – діплопія, тобто двоєння в очах. А далі – симптоми розладу ковтання. Спочатку тверду їжу, комок в горлі відмічають, а потім вже рідину не може пити. Це симптоми парезів, паралічів, мускулатури, яка нервує акт ковтання. Ну і найстрашніше те, що при ботулізмі цілеспрямоване ураження дихального центру. І хворі і вмирають від остановки дихання. І тому це дуже небезпечне захворювання і потребує лікування у відділеннях анестезіології та інтенсивної терапії, в реанімації, для того, щоб своєчасно можна було надати кваліфіковану допомогу і перевести хворого на штучну вентиляцію легенів. Нагадаємо, це був коментар інфекціоністки Ірини Іванової про те, які прояви має ботулізм. Від ботулізму може врятувати вчасно введена сироватка або імуноглобуліни. Убезпечити себе може також ретельний вибір продуктів. Пані Світлано, то на що варто звернути увагу під час нашого походу магазинами і ринками? Ну, я казала і звертала увагу, що необхідно обов'язково брати розрахунковий чек, щоб розуміти, де придбаний цей неблагополучний продукт, і щоб це дало змогу своєчасно упередити розповсюдження цього захворювання. Але дійсно, там, де є виробники, там, де це торгівельні мережі, там, де це ринки, де проводиться санітарно-ветеринарна експертиза. Тобто, де є контроль безпосередньо, це більш надійний і більш захищені ми, як споживачі продукції на небезпечність. Стихійні торгівлі, придбання у невідомих людей, в домашніх умовах, якщо порушується технологія приготування, потрошена риба, вона менш безпечна, чим непотрошена, особливо, якщо це великих розмірів риби. Миття овочів, миття грибів, термічне оброблення цієї продукції – це вже якби забезпечує так нас від ураження ботулотоксином. Щодо пляжів і те, чим там торгують, того, чим там торгують, чи можна купувати хоча б щось на пляжах? Ну, якщо це торгівельна точка якась, яка зареєстрована, яка працює, яка виконує всі законодавства про безпеку харчових продуктів, то чому б і ні? А якщо це карабінники, які ходять, або незрозумілі якісь сторонні люди, які пропонують свою продукцію, особливо домашнього виготовлення, ми категорично проти цього, для того, щоб зберегти здоров'я своєї, дітей, і рідних, і близьких. Що потрібно покупцеві вимагати у продавця? Які документи? Ну, по-перше, якщо хоч захиститись, треба звернути увагу, в яких умовах. Тобто кожний продукт має термін зберігання, на який потрібно звернути увагу, і умови, в яких він зберігається в торгівельній мережі чи в громадському харчуванні. Крім того, якщо споживач і він має на це право, він може запросити документи, які підтвердують безпечність харчових, декларацію виробника, про яку ми вже казали наразі. Якщо таких документів немає, чи потрібно звертатись до Держпродспоживслужби?
Обов'язково, обов'язково. За кожним сигналом, за кожною скаргою, за кожною заявою у нас комунікаційні відкриті всі канали, ми доступні звертатися і по кожному випадку буде проведений захід державного нагляду контролю щодо з'ясування тих порушень, на які вказує заявник. Друзі, тож пам'ятаєте поради від нашої гості Світлани Власової, начальниці управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. І залишайтесь здоровими. Зустрінемось за мить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Ну що ж, друзі, продовжимо програму «Між нами» на Суспільному мовнику у Запоріжжі. Так, друзі, продовжуємо. Долучайтесь до нас. Говоритимемо далі про те, як допомогти дітям зібрати шкільні портфелі. Але перш за все дізнаємося, що ж відбувається в Запорізькій області. Національний заповідник Хортиця відвідали директор Польського інституту в Україні, радник посольства Республіки Польща в Україні Роберт Чижевський та віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Харкові Барбара Качмарник. На зустрічі зі співробітниками заповідника обговорили напрямки можливої співпраці, експозиційні напрацювання Музею історії Запорізького козацтва, дослідження культурної спадщини та вшанування на Хортиці пам'яті видатних діячів козацької доби, яких сьогодні пам'ятають і цінують в Україні та Польщі. Серед них козацьких отаманів і гетьманів Остафія Дашкевича, Дмитра Вишневецького, Петра Сагайдачного та інших. Запоріжець, заслужений майстер спорту України Сергій Фролов у своєму запливі показав четвертий час. Цей результат став сьомим у загальному заліку і дозволив Сергію пробитись до фіналу Олімпійських ігор у змаганнях з плавання. Виграв цей заплив інший українець, чемпіон світу, п'ятиразовий чемпіон Європи Михайло Романчук, встановивши новий рекорд України. Так, серед восьми фіналістів Олімпіади 2020 на дистанції 800 метрів вільним стилем виступатимуть двоє українців. Медалі розіграють 29 липня. Цього року медіапродукт «Ukrainer» планує знову відвідати з експозицією Подніпров'я та Запоріжжя. Засновники проєкту звернулися з проханням до жителів Запоріжжя і області розповісти про цікаві місця і незвичайних людей, про яких варто розповісти на всю країну. Для цього всі охочі можуть зайти на сайт проєкту та заповнити відповідну анкету. Що ж, друзі, заповнюйте анкети або пригадуйте, чим ви можете допомогти проєкту, про кого можна дізнатися, а ми ж дізнаватимемося про те, чим можна допомогти іншому проєкту. 20 липня стартувала щорічна всеукраїнська благодійна акція «Шкільний портфелик», мета якої – забезпечити необхідним шкільним приладдям хлопчиків та дівчаток з сімей, котрі потребують підтримки, йдеться на сайті благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Як містяни і жителі області можуть долучитися до ініціативи, чого саме не вистачає запорізьким дітям у підготовці до навчального року, дізнаватимемося від нашого гостя Іллі Баркова, організатора громадських заходів проєкту «Простір підтримки» благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Добрий день. Добрий день. Тож, для кого в Запоріжжі збираєте, власне, шкільні речі? Отже, по-перше, хочу сказати, що це акція є не тільки, це акція всеукраїнська, вона триває вже 22-й рік поспіль. В ній приймають участь всі карітаси України, тобто карітаси з інших міст. Конкретно наш, якщо ми кажемо про карітас Запоріжжя, то речі збираються для мешканців як Запоріжжя та Запорізької області, а також для мешканців буферної зони, таких як міст, як Мар'їнка, Красногорівка на Донбасі. В першу чергу ці речі збираються для людей, дітей, які з сімей зі складним матеріальним становищем, які виховуються без матері або батька, тобто в одиноких сім'ях, батьків з інвалідністю, дітей з багатодітних чи малозабезпечених родин і дітей з числа ВПО. Це в першу чергу люди, які знаходяться у нас під кризовим супроводом, так? Тобто вони є у нас на обліку в Карітасі, і вони отримують постійну якусь допомогу. І якщо їх діти, вони не можуть їх зібрати, ми знаємо, що зараз зібрати дитину до школи є не дуже дешевою річчю, то саме на таких людей орієнтована ця акція. Пункти збору де знаходяться? Лише в Запоріжжі чи по області теж є центри, куди можна приносити речі?
А на даний момент це тільки так, як акція тільки стартувала, це виключно офіс Карітасу Запоріжжя, який знаходиться за адресою Семафор на 8. Крім того, також будуть такі пункти відкриті, в метро буде стояти спеціальна корзинка, куди можна буде покласти необхідні речі. І також існує рахунковий рахунок, куди можна перераховувати гроші, які це будуть витрачені. Це для тих, хто захоче? Так, хто захоче доєднатися. Щодо речей, які, власне, потрібно, і це повинні бути речі нові, чи, можливо, вже в ужитку? Ну, звісно, це повинні бути нові речі. Мова йде про все необхідне для школи. Тобто це рюкзаки, портфелі, це пенали, зошити, як в клітинку, в косу лінію, великі, маленькі, це обкладинки, це пластилини, це фарби, це клей. Тобто всі необхідні речі, які можуть бути необхідні дітям в школі. Щодо одягу, шкільної форми, наприклад? Ні, ми такого не збираємо. Лише канцелярія? Так, в першу чергу канцелярія. А гроші? На що вони підуть і як їх обліковуватимуть? Гроші збираються Карітасом України в першу чергу, потім на них закуповуються спеціальні приладдя і також вони передаються. Тобто це закуповується повний набір, шкільний портфель, куди вкладається і пенал, куди вкладаються олівці, вкладаються зошити і це все повністю передається потім цим самим сім'ям. При передачі укладається акт прийому передачі, що ми дійсно передали цій сім'ї, робляться фотографії, і ця людина дійсно є всі докази, що вона знаходиться в кризі. Тобто гроші переходять на загальний рахунок всеукраїнської організації? Так. Після цього, наприклад, якщо із Запоріжжя великий відсоток грошей, чи всі ці гроші будуть надіслані, власне, вже речі, куплені на ці гроші, надіслані до нашого регіону? Чи, так, можливо, будуть розподілятися скільки потрібно, стільки і не більше? В першу чергу тому регіону, з якого воно надійшло. Також можна заключити напряму, тобто з Карітасом Запоріжжя, якщо ми хочемо допомогти, наприклад, виключно на цій території. Так, до цієї акції доєднуються на нашій території, вже доєдналися паралель, автозаправні станції і метро, які вже напряму саме передають для дітей Запоріжжя та області. Катерина зазначає, дуже прикро, що тільки нові речі, от у моєї дитини, вона закінчила перший клас на річнику всього півроку. Він майже новий, вона майже ним не користалася, оскільки була на карантині. Але він вже не подобається. То виходить, я не можу його віддати. Ну, його можна просто передати в Карітас, у нас діє послуга соціального гардеробу, так, де потім буде передано цим. Але чому ми говоримо про нові речі? Тому що діти повинні так відчувати якусь необхідність, дати те, що вони потрібні в цій країні, тому ми і передаємо в першу чергу нові речі. Про чисельність ми можемо говорити, скільком дітям потрібно допомогти? Кількість велика, і тому ми їх будемо відбирати в будь-якому випадку, тому що всіх ми, на жаль, не можемо охопити, але мінімум ми можемо говорити про 100-200 сімей. Іван зазначає, пам'ятаю, кілька років тому в метро так само стояли відкриті ці кошики для збору речей, підходили люди і просто їх забирали. Чи цього року буде якась охорона? Цього року з метро ми проводили великодній кошик, де також стояв такий кошик, і біля нього вже чергував охоронець, який просто слідкував, щоб речі не забирали, а тільки клали. Щодо підручників, наприклад, якщо ось підручники з першого, другого класу вже не потрібні, чи можна їх віддати? Я не можу відповісти на це питання, тому що знаю, що там якісь є особливості з цими підручниками, що в яких школах одні підручники, і до того ж вони там досить часто застарівають, так, тобто вже стають непотрібними для наступних першокласників. Ілля, то як же охочі можуть долучитися до акції, безпосередньо приїжджати? Чи можна передавати через когось, надсилати речі, якщо не брати магазини і заправки? Можна, у нас є телефон гарячої лінії у Карітас Запоріжжя, тобто можуть як приїхати наші співробітники забрати речі, так, можна також передати або можна надіслати, наприклад, новою поштою. Ну і, власне, де можна знайти весь список цієї канцелярії, яку можна? Весь цей список можна знайти у соціальних мережах сторінки Карітас Запоріжжя або на офіційному сайті Карітас Запоріжжя. Акція «Шкільний портфелик». До якого числа триває акція? До кінця серпня місяця. Тож, друзі, у вас є час долучитися до цієї акції і допомогти дітям у підготовці до шкільної пори року.
Закликав нас до цього Ілля Барков, організатор громадських заходів проєкту «Простір підтримки благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Закликав не бути байдужими ні містян, ні жителів області. Не бути байдужими і залишайтеся надалі на Суспільному мовнику у Запоріжжя. З вами були Олександр Паштенко та Юрій Сафронов. Почуємось і побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».